О, капітане, Волт Вітмен. О, капітане, батьку, страшна скінчилась путь. Всі бурі витримав наш корабель, сміливці флаври ждуть. Вже близько причал, і радо кричать нам люди, і дзвони дзвонять. І дивляться всі на могутній кіль, на бриг одважний і грізний. Але, о серце, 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 о кров червона, кров! Де батько впав на палубі, упав і захолов. О, капітане, батьку, встань і кругом подивись. Для тебе дзвони й горни звучать, для тебе стяги звелись, для тебе квіти й вінки в стрічках, і натовп на узбережжі, тебе, колишечись, кличе він, тебе побачить, жадає. О, зляж мені на руку, який це сон зборов тебе, о, батько мій, що враз ти впав і захолов. Мій капітан безмовний, у стані мій, похололі, не чує він моєї руки, лежить без пульсу, без волі. В порту безпечно стоїть корабель після тяжкої дороги. Скінчив наш бриг шалений біг, добився перемоги. Дзвоніть, радійте, береги, а я в жалобі знов піду туди, де батько мій упав і захолов.